такого щупака Люда тягне. О, гляди, які гиди, буруни. У нас немає великого подхватника, но нічого. Вот такі поспробуємо. Не спішайся, все добре. Спінінг мощний, гаплик тройний. Ти у нас опытная рибачка. Все, давай трохи приподнимаємо. Не-не-не, не спішайся, нормально, все добре. Ого! Бляха! Ну вот такие подхватники не возьмешь. Стой. Взяли. Отпускай. Скидывай душку скидывай здесь. Я ж тебе за все договорю. Скидывай душку. Гляди, какая толстая. Ну да. Ты моя красавица. Ну, бачишь, у Люды есть улюбленная принада. Коливалочка, як ми її називаємо. Вона в її віриться, ловить ось таких шупаков добрих на вот у студені місяці. Прихожу. Ничего себе, какая толстая. Ну. Так, давай принаду достанем. Трохи открыть. Ой, так она зараз людей как... Ой, и все. Отшапилась аккуратненько вельми. Слухай, Тише ты, дурница. Все, иди. давай мы узважим. Стой. Да. Все, настроили камеру. Никому не попадайся. Никому не трапляйся. Не трапляйся. Ты Людой. Все, ладно. Обучуся. Добре. Никому не трапляйся больше. Все, добре. Не, ну вона от трохи чіпляє дно, от я так зачепюсь, я так худший починаю крутити. Ось, вона піднімається. Ну по твоєму 15-17 грамів, а это 26. О, моя коробка открылась с гумой. Скажи, покидай нас, покидай! Твистеры бросить, чтобы я их покидал. Ну, бляха-муха, нечто на их не хочет сегодня завести. Так. О, еще такую попробую. Ну, уже некий шмат у меня тут годов лежала, уже мутная некая. Треба пастой Гоя дальше почистить. Она же где-то была пасточка. Ну, все, шуфляцию возьмем, почистим. Ну, невеликая ли? Кому другие только закид зробив. О, тоже на колебалку. Да. Вот я так само вирішив колебалку поставить, но, конечно, на джиг не хочет тут один за его новую, то я думаю, буду разловливать и сразу Вытримливается. Просто чаще кидаешь, я устаю, конечно, больше. Да. Это. Чем джиговать. А так закину, покультую зробиш. Так что тут просто отрымливается от этого, ну это, отрымливаешь что-то вольнее. То, что подсекать не треба. А, вот это да, бо ты бывает забываешься. Ну. Так, а где это мой? А, вон он. Я все-таки кину еще джиг разок. Отрымливается, что... Не Не мудроги... подыходит. Не мудрогелистая ловля. О, ось таким студентський щупак. Стой. Это мне коливалочку эту покажи. Блешеньку. О. Маленькая, но пригожая. Ну добре. Маленькая, пригожая. Все. Не радує такой. Ну добре. О. Як весной. Ну да, такое. О! Что-то было снова у меня. Да. Не ведаю, что там, не что у меня Ой. никем дзьобуни почалися. Да, обратно. Чим спочатку, ну спочатку покльовка, Ага. а потім риба. Ну і тепер так буде зараз. Зараз гляну.
Зараз поглянем. Ну таки тух, как-то так як всіх б'є і ті чіпляє, ті б'є, холера він. Ну да, з этой коливалкой провод, так мов, 4 рази більше, ніж з жигом. Ну так от полічись, от ради цікавості, ну там завтра ці коли я полічу, от скільки їх отримлюється по кількості. І тих, і тих. Який тут соодносини. Бо справді так, тільки крутиш, де крутиш. О, все. Так, заблиталася і вона тут. Гэты тройные бляха-муха габлики, он что робить. Так. Зараз Не поспробуем. поспели мы. А? Не поспели камеру включить. А, ну да, Коли тягнув. розгубилися у якої кишені. Люди, кажу, у нижній, вона каже, нема. Кажу, ай ладно, кидайте я кишені і хапай лепш подхватник, а то може свисти. О, так то такая, за килограмм. Не такая великая, як у люди, але все ровно. Такая добрая зимовая щупака. С руками поспробую. Ну да, она ледь засекается, бо у нас такая отрымливается хуткость вельми высокая проводки. Люда научила такой меня проводці. Кручу, что дурный. Зато она так добра. Тик-тик-тик-тик-тик. Такого коливає, пульсирує так. Бачиш, хапає просто удогонку, не треба ніяких подсечок, нічого. Ну, какая добрая ловля. Не мудрохелистая. Ловиды и все. Ой, это зробила, сальто зробила. Ну все, добре. Да, у Железкому дюбой трапила. А мо толкнула пейки поводок носом. Дю поводок носом. Ну, бобив такі, я ж кажу, тух. Довбун худкий такий. І що, і думаю, кину я ще у той місце. Ну, бачиш, одразу добрала. От я так само подобрав, бачиш, проводку. Як ти роблю. Тут кавучишся. Ну, я так, причем тут же такі глибині немалі. Бачиш, твоя проводка працює. Ні, я ж трохи такий упартий, звісно. Так, все ж хочу по-своєму, але вже коли видовочно бачу, що нечто не то я роблю. От, тоді вже, да, вже переучуєшся на інший підход до риболовлі. Так вона, бачиш, вона без піявок, без нічого, вона активний щупак. Люди, я знімаю хоч, що ти камерою не розберусь. Глянь. Да. Все, добре. Бачиш? Да, тягнуш нечто, ну. Такий удар був добрий, прям дудун, так моцно, да. Я забився з цією камерою, шукаю її. Ну махчимо, зараз поглянемо. У кишеню треба буде, ой, у кишеню кажу. Подхватник треба буде завести в кишеню, кажу. Ну возьми подхватник, я ж не ведаю, что там. Взяла. Сейчас. В кишеню. Это я про камеру хотел сказать. О, доброе так само. Кишеню взяла. О. О, у кишени все. Шупак, Гляди. шупак у кишени. Ледь не выскочил. Я хотел сказать, что камера, думал, что у кишени, а она ж у меня на голове ходила. Так, тримайте. О, гляди. О, нічого собі, Ой. як ти я ще й витягну. Да, лезь. Вот, я кажу, лезь, лепись на гаплику. Глядите, что могло сдариться. Ну, На одной некой плевце висит. Так. Что ты там смеешься? Ну что, сдымаешь ты что? здимай. А, сдымаешь? Ну, конечно, здимаєш. О, таких кільовиків протягуємо. Тягать. Наприкінці студеня. Не будрагелістые принади.
Меня уже пытали, а яка у вас там коливалка спрацювала там некий один раз. Я кажу, не ведаю, некая безымянная. Нейтрон 2 написано. А что за нахер ведаю? У кишени где-то... Ой, у кишени, кажу, что у меня сегодня никакие кишени. Я все боюсь, как бы эту камеру не забыться у кишени, что она у кишени. Ладно, короче, этот самый, у скрині лежала, достали его и ловим. Ну, ще і на інше, відомо, ловим, але це поки лепш за другі працює. Ось, хто, як це сказати, хто робить сам принади, о, маєте на увазі, вот такі о, атом, форма такая, о. Лепш за все працює зимою. Да. Взимку ловить щупаков. А тепер яка фотосесія, здимач треба міняти на камеру. Камеру на здимач міняй. Все. Нафотографувався вже. Добре зараз. Это пленки великие можно фотографовать и фотографовать. О, клевики. Пригожие ловятся. Ой, красота мы. Ну, не, як это, другие по приємності момент у риболовлі. Перший, это коли поклевка, коли веселый дзюбун отримлюєш, а другий раз, коли ось такого веселого шупака отпускаешь. Так, ты кто тут у нас? Где? Слухай, это может быть пчела. Опять? Да, Чого не зимою? не ведаю. И все им не поджомно, вот зима. Не хочет цепляться нечто на мою. Ну, що ти ще коли там літом, типа, весну, зимою? Ну, осень. Осінь спасає? Да. Вырятовывали мы их осенью. Зараз опять. Ой. Пчела? Пчела. Дає. Вода є. Круглый год тут. Мы, как это, вырятовальники пчел круглый год. Ну, це перелетна пчела. Ну. Дотримливается так тепло, что на вот пчелы попричинались. Вон наробилось. Все переработалося в этой природе. День добрий, шановне господарство. Всіх вітаю. Тільки що ви проглядели найбільш цікаві витримки з нашої минулої риболовлі, яка відбулася у самий теплий день зими.
і адзіны сонечны дзень у студзені. Тады у лодку к нам потрапілі ажно 5 прыгожых шчупакоў. І ўсе з іх паквапіліся на вагальную блешню, якую мы завем калывалкай. Сёння ж мы вырашылі зноўку прыехаць на гэты вадаём, паспрабаваць штосьці дасняць, яшчэ крыху парыбаліць. Але нас чакала вось такая неспадзяванка. Ночью был мороз, минус 3 градусы, не было ветра, и увесь водоем стяўся лёдом. Правда, он не толстый, миллиметров 5-6, тому мы все ж таки вырашили наважиться и порыбались у таких незвычайных, ці нават надзвычайных умовах. А калі вы глядзіце гэта відэа, значыцца у нас усё атрымалася. О, пошли. Слухай, зовсім слабенький лед. Ну и добре. Ну, он, правда, не потанчев, покуль мы тут збиралися. Он такий был. Ну нічого. Ми дадим ради. Да, с чем только не доводится иметь справу электромоторчику. Ну, бач. Ой, я пливу вон туди, мені здається, що там відкрита вода, да. О, бачиш, ой, ось, вроде можна почитати. Там маленькая. Не ведаю, сябры, ці добра мы зрабілі, ці не, бо шуму было шмат. Але ўжо нарабілі. Цяперака будзем спадзявацца на вецер паўднёва-усходні, што ён разгоніць нашы крыгі, згоніць у адное месца і з'явіцца добры лапік адкрытай вады, каб мы змаглі там трохі пакідаць нашы прынады. І вось пакуль мы чакаем, як у нас утвараецца прыдатнае месца для рыбалоўлі, я вырашыў узяць ды запісаць яшчэ і верш. Дарэчы, гэты верш Сцяпана Гаўрусёва пра цёплую зіму ўжо быў у мяне у допісе у соцсетках нават не летась, а мабыць пазалетась. Быў ён у мяне ілюстраваны візарункамі, і тады я яшчэ вершы на відэо не записываў. Але неўзабаве пачаў гэта рабіць, чытаць вершы на камеру. Запісаўся ў 3 бібліятэкі, знаёмлюся з рознымі паэтамі, знакамітымі і не вельмі. Калі хто не ведае, у мяне ёсць яшчэ адзін канал, называецца «Вершавальшчык». Вот там якраз таки усе свае вершы і відэо, і допісы я збіраю. Ну, а цяперака той верш, які, мне здаецца, будзе дарэчы прачытаць сёння. Сцяпан Гаўрусёў. Зіма. Ды ні снегу, ні лёду, на рэках і ў полі няма. Як быццам вясны прахалоду нясе ў цёплым ветры зіма. Ахутаны душным туманам,
нямыя сады і гаі. Здаецца, што студзеньскім раннем у іх запяюць салаўі. Ды толькі далёка да лета, а зноб ты заўважыў, Галля? Да самага сэрца раздзета халоднай рукою зямля. І раннія кволыя ўсходы бязлітасна губіць мароз. І вільгаць начной прахалоды, сляды расчарованых слёз. І хоць завірухам не верыш, хоць зрок яны слепяць, а ўсё ж ім з большай надзеяй даверыш пачуццяў нястрыманых дрож. Чаму мы, дарэчы, не з'ехалі з гэтага вадаёма кудысьці ў іншае месца, на рэчку, напрыклад, а ўсё ж такі засталіся чакаць або спадзяваліся на прагнозы сіноптыкаў, якія днём абяцалі ажно 5 градусаў. Шымуе ападкі якія, і думалі, ну ўсё, калі сапраўды такое надвор'е будзе, то ўвесь гэты лёд знікне. Нічога падобнага. Ужо 4 гадзіны дня я паглядзеў бліжэйшую камеру, паказвае 1,7 градусаў. Ну і таму вядома, што вось бачыце, лёд як быў, так і застаўся, мо там літаральна там 1 ці 1,5 міліметра толькі злізала яго гэта адліга. Таму, ну, ўжо будзем лавіць на тым лапіку, які ў нас атрымаўся за гэты пару гадзін, што мы чакалі на беразе. Колыбалки! О! Потім туди вон ще підпливемо, там більше підкидаємо. Ну поки так, тут трошки постоїмо. Да, вельми обмежовані ми тут. Як на річці. Да, як на річці. Пел. Пел. Ля-ля-ля-ля-ля. О, треба я колебалки на лёде крутнул. Во, кинул, да кинул. Разложить эти колывалки на лёде из дымок забить. Типа ледовые колывалки. Кидайте с дымом. Слухайте, хто бы мог подумать, что все ж таки мы нечто зловимо на таким великим... Ой, а йому не треба у подсака, ми треба на таким малим кавалку, глядите, мы все ж таки зловили. Ну, только что отдала дань. Ой, да, у нас тут целая история. Только что отдала дань водоему, отстрелила свою любимую принаду, колывалку. И тут же Валера зловил шипачка. Да, вот я вырашил, что такая у нас колывалка влюбленная одна, и буду я джиговать, и одразу ж услед, да, за гэтай выпадеі, Хоть маленький, ну, а это. что надарылася у Люды, у мяне на джиг, во, глядзіце, под бороду засеклася. Да, вот это совпадение. Да, он хоть невялічка, але гэта ўвогуле нейкі цуд. Вось на таким малым кавалачку чистой воды мы... половивши там літаральна паўгадзіны, там, да, вы ўсё ж таки здолелі нешта злавіць. Я ў шоку. Ну, мо нават і залікоўка. Граммов 650. Да, такое цікавае совпадение. Ось такие пригоды у нас зимовые в лодце.
поміж льодом. Ой, красивяка. Ніяк не хочуть нас ярши отпускать. Ярши это не рыба. Ловим мы шапаков. Ярши это назва водоема. Мабуть, придется еще нам раз сюда приехать. Поспробуем мы эту нашу улюбленную коливалку зловить магнитом. Есть у нас такой специальный магнит. А у меня есть вот такий туристичний навігатор. І я хочу забить прикладно кропку, де ми ту коливалку згубили. Так, 510, люди, запомни, кропка 510. Махчима, гэта можна як-то і телефоном зробити, кропку забити. Але у мене випадково опинився вот такий корисний прибор. Я вже шмат годов його використовую, і тому сподіваюся, що з його допомогою у нас отримається вернуть нам генную принаду. А ми ще що зловимо цікаве. Тому, як кажуть, сашіться за нашими новинами. А зараз я перейду до люди і ми з вами розвітаємося. Ну ось, сябри, вирішили ми наші пригоди на зимовому водойомі на сьогодні скончились. Криху отрималося у нас порибалить, покидать принади, моє з якою годинку-полтори на одній кропці ми усе ж таки здійснили тое, дзеля чого ми сьогодні сюди знову приїхали. Сподіваємося, що вам сподобалося тое, що ми робили. Я кажу до нових зустріч, а Люда До побачення. всім покуль. Покуль.